Мешканці, наприклад, цієї вулиці нещодавно жили за адресою вулиця Антонова. Віднедавна автоматично вони стали жити на Аніщенка. Такі зміни у Сумах торкнулися близько 100 топонімів. Мешканці міста наші дуже хвилюються і занепокоюються в зв'язку з тим, що їм необхідно змінювати штампи прописки у своїх паспортах. То й хочу зауважити, що це не обов'язкова процедура. Зміну назви вулиці вони мають право провести при отриманні інших послуг. Це якщо вони змінюють прізвище, якщо вони змінюють фото у 25 або в 45 років. Ті, хто збирається продати чи придбати квартиру, мають знати. Якщо квартира чи інше нерухоме майно знаходиться на переіменованій вулиці, то слід мати на увазі, що в Державному реєстрі речових прав всі старі назви вулиць вже погашені і підключені туди нові вулиці, так що людям особового безпокійства не потрібно проявляти, вже буде відчуження проводитись по новій вулиці. Загалом в рамках декомунізації в Сумській області перейменовано більше 2,5 тисяч вулиць, провулків та скверів. Останню крапку 4 дні тому поставив губернатор Сумської області Микола Клочко. За його розпорядженням перейменували 206 топонімів. Серед них вулиця Черепіна. Вона отримала назву Героїв Крут. Дем'яна Короченка змінили на Івана Сірка. Жукова перейменували на Леоніда Бикова, Воєводіна – на Івана Піддубного. Вулиця Заярного стала Миколи Хвильового. 9 січня тепер має назву Івана Кавалерідзе. Інна Шара, Сергій Мілевський, на часі новини.